Отож, сьогодні у Данс-клубі «Фабрика» проходить тематична вечірка під назвою «Хеллоуін». Але тут тобі не пропонують життя або цукерку. Що пропонують? Зараз подивимось. Ну, якось. Ми пішли. ФМ, от вас Ірина Хорошенко, я шучу. Друзі, сьогодні у нас Хеллоуін. Цей Хеллоуін вже який рік ми проводимо в Денс-клубі «Фабрика». Ми проводимо його для всіх людей, для всіх тих, хто хоче прийти в наш клуб і просто віддихнути, просто потанцювати, зробити це красиво. Сьогодні, як бачите, в нас сьогодні багато людей, сьогодні ждуть всі конкурси, ждуть конкурси на найкращий костюм. У нас немає ограничення на возраст, просто 13+, 12+, 6+, для всіх. 90+? 90+, ну це вже дорожче, поняв самі. Дорожче, ну заходять, ну все одно, ну дорожче, вже по 40 гривень, ну заходять. У нас є два спобідніця. Дивіться, дівчинка полосірок. Алло? І оцей шляпі. Хорошо, друзі, у нас є спобідні, друзі, поїхали в Італію. Кіжу чути спецю, маємо з вам поїхали. Дівчинка, полосірок. Себе почуваєш в цьому статусі переможниці? Шикарно. Наскільки змінилося твоє життя? Ще не зрозуміла. Як це може вплинути на твою кар'єру? Тільки позитивно. Чи будеш ти знімати цю маску, чи носитимеш її постійно? Завжди. І ночі теж спатиму. Ми тебе вітаємо, коли шампанське питимеш, позваш, добре? Обов'язково. Дівчатка, ну над костюмами заморочилися. Чиї ідеї? Чиї? Моя ідея. Її ідея. Скільки часу витратила? Скільки? Ну, коротше, проснулись ми в 10 часов. Вийшли на роботу в час. Тобто, час ми їли 2 часа. 2 часи. Мама зранку бачила? Її бачила. Моя бачила тільки фото. А як відреагували? Ваші клієнти як реагували на вас? Та як? Ну як, хрестилися. Хрестились. Ну нормально, в принципі, заходили ого, а потім нормально. А вони заходили, ніхто в костюмах не був, сценічних образів. Ні, на жаль, не було нікого. Справді фенсів люблять не всі, як ви побачили, костюмів мало. Але дискотеку Данс-клуб «Фабрику» полюбляють багато людей. І всі будуть біжувати. Платівка крутиться, діджей мутиться.